Доброго дня. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Правоохоронці встановлюють обставини смерті 57-річного чоловіка, тіло якого знайшли вчора вночі у Хмельницькому на вулиці Прибузькій поблизу автозаправки. Про це розповіла прес-секретарка головного управління Нацполіції Хмельниччини Інна Глега. За її словами, за даним фактом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюються усі обставини події. Розглядається кілька версій, серед яких – вбивство або ж самогубство. У рамках розслідування призначили цілий ряд експертиз, опитують рідних, друзів та колег загиблого. Вивчають його маршрут за камерами спостереження. Вчора, 26 лютого, близько 20:20, на лінію 102 надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що по вулиці Прибузькій в місті Хмельницькому в салоні автомобіля «Opel Vectra» він на водійському сидінні виявив тіло чоловіка з ножовим пораненням в районі грудної клітини. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група, керівництво головного управління Нацполіції, Хмельницького відділу поліції, експерти-криміналісти та спеціалісти інших поліцейських служб. По даному факту поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. В рамках розслідування призначили цілий ряд експертиз. Також опитуються рідні, друзі та колеги загиблого. Поліцейські похвилинно вивчають його маршрут за камерами спостереження. Наразі розглядається кілька версій події, серед яких як вбивство, так і самогубство. Хмельничанин Святослав Гарасюк просить про евакуацію з китайського Уханя. Відповідне відеозвернення хлопець записав до президента України Володимира Зеленського, міністра закордонних справ Вадима Пристайка та посольства України. Хмельничанин – один із трьох українців, котрих не пустили на борт літака під час евакуації 20 лютого. Кореспондентка Суспільного зв'язалась із чоловіком. За його словами, тоді у нього була підвищена температура – 37,7. У аеропорту зробили тест на коронавірус та відправили в готель на карантин. Наступного дня у лікарні хлопцю зробили ще один тест та виміряли температуру. Відповідно до китайських правил зробили третій тест. Він виявився негативним. Святослав Гарасюк каже, що почувається добре. Хлопець разом із своїм танцювальним колективом до виліту спецрейсом на карантині знаходився місяць. Наразі він один у готелі Уханя. Я вже тиждень знаходжуся в готелі. Самопочуття в мене чудове. Якщо не брати до уваги всю цю ситуацію і цей період карантину, який для мене вже триває майже півтора місяці. Я постійно на зв'язку з посольством України, але якоїсь конкретної інформації на рахунок нашої евакуації вони надати, на жаль, не можуть. Єдину інформацію, яку мені надали, це те, що я не зможу самостійно покинути територію Китаю, тільки за допомогою посольства України. Наші кореспонденти наразі намагаються за допомогою Святослава зв'язатись із друзями та учасниками його колективу. Більше слухайте та дивіться у наступних випусках новин. Хмельницький міський протитуберкульозний диспансер стане центром спеціалізованої паліативної та хосписної допомоги. Про це розповів начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, за таке рішення проголосували депутати міської ради на останній позачерговій сесії. За словами чиновника, до кінця місяця заклад перетвориться у комунальне підприємство та підпише угоду з Національною службою охорони здоров'я про фінансування. Там буде існувати і фтизіатрична служба, і хоспіс як заклад, і виїзна бригада паліативної хосписної допомоги. Наскільки я знаю як депутат обласної ради, що обласний протитуберкульозний диспансер, він скорочується, але не закривається повністю. Тобто фтизіатрична служба залишається. Мова йде про те, що стаціонарну допомогу надають спеціалізовані заклади на рівні області для важких хворих з відкритими формами туберкульозу, з деструктивними формами. А наш заклад буде проводити амбулаторне лікування тих, які не потребують стаціонарно. Закінчився прийом анкет для участі у проєкті «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність». Про це Суспільному розповіла регіональна координаторка проєкту Тамара Козицька. За її словами, його основна мета – навчити вчителів та учнів шкіл критично сприймати інформацію, покращити навички з інфомедійної грамотності. Усі, хто подав анкети, пройдуть конкурсний відбір, де визначать учасників проєкту і навчатимуть їх, додає Тамара Козицька.
До вересня місяця пройде навчання, вони будуть брати участь в різних тренінгах з інформаційної грамотності, з навичок онлайн-інструментів і там інших, отримають відповідну сертифікати, і вони ознайомляться з матеріалами і вже з вересня місяця зможуть викладати в своїх школах. І це навички як для себе особисто, так і потім для роботи з учнями, тому що мета проєкту саме навчити навичок критичного мислення у учнів. У вересні 2019 року до проєкту долучилися 17 шкіл Хмельницького, додає Тамара Козицька. Тепер таку нагоду мають школи з невеликих міст та сіл області. Листи з посиланням на електронну анкету розсилали по усім школам області. 29 лютого у парку імені Чекмана відбудеться свято зустрічі весни. Про це кореспонденту Суспільного розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, святкування розпочнуться о 13-й годині. Концертною програмою «Весна ще так ніколи не співала». Також для хмельничан та гостей міста підготували театралізоване дійство «Весну закликаємо». Концерт муніципального естрадно-духового оркестру і заслужених артистів України Вадима та Євгена Гжеожевського. Музичний батл, інтерактивні розваги та катання на конях. У парку діятиме фудкорт, ярмарок подарунків та виробів хендмейд та фотозони. Завершиться свято фаєр-шоу, додає чиновник. Це остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!